Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки. Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні хочу вам показати нашу модернізацію чергову. Це сівалка «Атрія» нової моделі 23-го року. Так, ось бачимо модель в 3D форматі. Ось такому. Значить, які зміни відбулися на цій моделі? Ми зробили центральний бункер для туків, для мінеральних сипучих добрив. Якщо раніше, пам'ятаєте, хто слідкує за нашим каналом, знає нашу продукцію, у нас було 4 тукових банки, кожна по 250 літрів об'ємом, то зараз це один бункер, теж об'ємом 1000 літрів, але вже буде подача мінеральних добрив іти за рахунок повітря. Тобто ми бачимо два вентилятори. Один вентилятор для того, щоб був вакуум на секції йшов, а інший вентилятор буде нагнітати надлишковий тиск для видобу мінеральних добрив безпосередньо вже в тукові сушники. Також принцип ми подивимося ще в цеху, зайдемо, там хлопці вже починають зборку даної сівалки. Мабуть, що в одну серію ми не вложимось, але за декілька відео ми побачимо всі етапи збирання цієї сівалки. Так, для чого ми це зробили? Багато звернень було вже раніше з цього приводу, що в принципі в багатьох господарствах вже мається або ж маніту, або загрузчик сйомний такий, яким загружають бігбеги. В принципі, це швидко, зручно, в один бек зразу на тонну засипав і все. Тобто дуже швидка засипка проходить. Але також це вже більш сучасний, на багатьох сівалках імпортного виробництва теж, я думаю, всі бачили, що вже подібні бункери. Сівалка складається, як і раніше, але циліндр для складання ми його в рамі зробили. Він у нас прямо в брусу рами. Ось бачите як. Це теж практика не нова. Сівалка Гаспарда у нас моделей, сучасних, теж використовує такий принцип складання. Ще також хочу зазначити, що один брус у нас тепер, так як у нас і на сівалці AL моделі. Я думаю, всі її знають, Атрію AL. Теж ми прийшли до одного бруса. 4 колеса, ось на яких от вижимається сівалка. Сівалка важка, вона, знаєте, для всіх технологій. Мінімальну обробітку, класичного та no-till. Класична, скажімо, рідше її використовують, в основному mini-till або no-till. Для класичного у нас все ж таки є сівалка Cerera. Ось так от вона от складена, ось таким чином вона виглядає. Так, подивилися ми, як вона виглядає на моделі, в програмі конструкторської, а тепер підемо в цех та будемо спостерігати разом за збиранням даної сівалки. Так, прийшли ми в цех, де збирають нашу Атрію нової моделі. І зараз я вам покажу такі проміжні результати зборки. Звісно, що ще будуть відео, де я буду показувати, інформувати, як цілісний вид реальний, як вона буде мати. Все це ви будете змогу бачити, коментувати. Дуже чекаємо на ваші коментарі. Поправляйте нас, може дещо побачите. Вже, скажімо так, спірні моменти, з якими не згодні. Завжди вислуховуємо думки ваші і прислуховуємось до них, робимо висновки. Так що будемо чекати на коментарі по конструктиву даної сівалки.
цілому секція, вона звична, вона класична, таку, як ми вже робимо, мабуть, ще років 4, а може вже і 5. От, ось так вона виглядає. Турбодиск. Це все у нас йде за замовчуванням комплектації. Турбодиск, очисник рядка. Ось бачите, 380 мм диск білота. В цілому секції ось так ось виглядають 4 колеса, вижимна система сівалки, обов'язково з чистиками, але сама резина теж, вона спеціального призначення, сільськогосподарська, на неї не особливо то й налипає, але для підстраховки ми вже давно ставимо чистик. Так, так хлопці склали. Значить, рама, ще раз повторюсь, вона однобрусна. Якщо попередня модель, де в нас було 4 тукові банки, там було 2 бруси, то тут брус один. Такий, як на сівалці Atria AL. Значить, що це за кронштейн? Це кронштейн під туковий сашник. Значить, сюди ще буде ставитися дводисковий туковий сашник, такий, як ми використовували і на попередній моделі сівалки Atria. Із особливостей, трішки змінили ми механізм тиску на сашник. Ось така штанга, пружина, не знаю, побачимо. Можливо пружину підсилимо, тому що, ну, так візуально, начебто вона слабувата. Ну, але це все покажуть випробування і вже тоді зробимо висновки. Ще є особливість, те, що я раніше вже казав, у нас, коли ми були у конструкторському відділі на комп'ютері, я вам показував модель в цілому. Значить, тут циліндри на складання-розкладання рами, вони знаходяться всередині самого бруса рами. Те, що ми поставили гідроциліндри на складання-розкладання всередину рами, звільнило нам досить багато місця. І у нас з'явилася можливість для маневрів, так би мовити. Ще раз обійду, покажу. Ще раз повторюсь, це проміжні такі результати показую вам. Там з понеділка, мабуть, що буде вже більш ясна картина, вже буде візуально зрозуміло, що до чого. Наразі бак туковий, він на покрасці, покраситься, і вже, коли він вже сюди стане на сівалку, вже буде більш зрозуміло. І більш зрозуміла картина, більш зрозумілий конструктив. Ще раз повторюсь. Підказуйте нам в коментарях, можливо, у кого є бажання, завжди є телефони контактні наші під відео, дзвоніть. З радістю вислухаємо, поспілкуємось, будемо раді вашій допомозі. Ну, ось так, в принципі, поки що виглядає наша сівалочка. Нагадаю, Atria 8. Модельного 2023 модельного року. Модель 23-го року. Ну, а поки що це все. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення. Завод Ремсинтез з повагою до людей і з турботою про ґрунт.